У всеукраїнському молодіжному таборі «Відвага», що поблизу Опішні, все як за часів Козаччини. Учасники діляться на рої, живуть у польових умовах, керує табором «Бунчужний». Відбирали людей із гарною мотивацією. У наметах живуть вів'яни, кияни, сумчани, переселенці з Донбасу і навіть білоруси та німці. Жителів захоплених територій Криму, донецьких та луганських міст у «Відвазі» чекають без вступного внеску. Табір проходять до кінця люди, які мають характер і мають волю його пройти. І навіть, як показує практика, минулі роки там гарні атлетичні хлопці накачані тікали на третій день, а худенькі дівчата, які ніколи не займалися спортом, його доходили до кінця тільки тому, що вони хотіли. Крім військової підготовки, на учасників чекають турніри з регбі, боксу і водні ігри. Щоранку чоловікам доводиться підіймати дуже важку щогу, а потім долати смугу перешкод. За порушення правил табору відважні можуть і до штрафбату потрапити. Якщо вже попали, якось перевиховувати, але не треба їх морально і фізично якось принижувати. Треба людині пояснити, що не треба так, якось подумай, змінись. Ти ж сюди приїхав, ти ж якось анкету заповнював і мотивація якась в тебе була сюди їхати. Вони знаходяться в штрафбаті, вони не попадають ні на лекції, ніякі, нікуди. Леся з Тернополя вважає, що витримає в таборі до кінця, проте має дещо іншу мету. Дівчина вирішила поставити над собою експеримент. Чи вдасться, узявши до рук автомат, залишитися жіночною? Я хочу зрозуміти, яке місце несе жінка в суспільстві. Чи потрібно для жінки зараз вести себе в сферу боротьби? Боротьби, певно, самою собою. Вона хоче показати себе з іншого боку. Вона хоче йти на війну, вона хоче захищати країну, в той час нікого не лишається в тилу.